Більше 50 транспортних засобів минулого сторіччя – військова техніка, представницькі авто та перші малолітражки. У музеї машини часу усі вони поруч із водійськими приладдями. І цього разу серед відвідувачів – багато жінок. Вони прийшли на відкриття проєкту «Жінка і авто». Наша выставка называется «Жінка і авто». Она призвана поворотися з гендерним стереотипом. О том, що женщина за рулем – это необычно. Представниці рятувальних підрозділів, водійки автотранспорту та просто кермувальниці зі стажем доводять власним прикладом, відчувають кермо та дорогу не гірше за чоловіків. Біля найстарішого експонату музею БМВ 1939 року присутні згадують першу у Катеринославі учасницю автопробігу Катерину Бродську. Тоді на власній автівці вона подолала більше ніж 1500 кілометрів. Ніякі правила о том, що за рулем автомобіля може їздити тільки мужчина, не мішали жінці сісти за руль автомобіля. Пізніше жінки сіли за кермо громадського транспорту. Спочатку у нашому місті вони керували трамваями, потім тролейбусами. Зараз у Дніпрі більше ніж 270 жінок вправно водять електротранспорт. Зі справжньою водійською династії відвідувач експозиції Сергій Лось. Розповідає, у роки Другої світової його мати працювала водійкою в автобатальйоні. Радянська вантажівка ЗІС-5, схожа на ту, що зараз відстоюється у музеї, під її керуванням проїхала фронтовими дорогами не одну сотню кілометрів. Я ним служили бомбардувальники ТБ-3. Підвозили все, що було потрібно для війни. Підвозили бензин, підвозили боєприпаси. Ну, в общем, все то, що потрібно було, таскали самоліти по взльотній полосі. Жінки, для яких автівки – це щось більше, ніж просто засіб для пересування, зібралися на відкритті проєкту «Жінка і авто». Продемонструвати водійську майстерність у них буде змога вже незабаром. Наприкінці вересня у Дніпрі пройде автопробіг, в якому візьмуть участь 40 чарівних жінок. Зараз триває реєстрація учасниць. Це створено не просто для красивої картинки, а створено для колаборації. Тому що підтвердили участь поліція, МЧС, водителі трамваю. Тобто всі будуть участвувати в цьому пробігі. І дівчатки на частних автомобілях, і на служебних. Щоб долучитися до автопробігу, треба лише заповнити анкету у музеї «Машина часу». А от для найбільш впевнених у своїх навичках – влаштуючий конкурс водійської майстерності. Його запланували на 20 вересня, а от тематична виставка «Жінка і авто» працюватиме до кінця грудня. Юлія Демченко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».